12% жінок не чекають від чоловіків ніяких подарунків, крім турботи та уваги. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Однак понад 20% жінок у подарунок на 8 березня хотіли б отримати квіти. Якими букетами можуть здивувати чоловіки своїх коханих та в яку копійку їм це обійдеться, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Леокодендрон анторіум ранункулюс – це зовсім не лайливі слова, а назви прекрасних витворів природи, запашних квітів. Сьогодні ж гарний букет – це не просто обережно складений оберемок улюблених квітів, а ціла композиція, яка відображає останні тренди флористики. Тож, які квіти обрати та як здивувати своїх жінок на свято – зараз дізнаємося. Напередодні свята весни у флористки Юлії чимало роботи. Каже, чоловіки замовляють квіти коханим, рідним та колегам. Традиційно обирають тюльпани і мімози. Однак є й ті, хто не боїться експериментувати. Головне, говорить дівчина, правильно квіти скомбінувати. Не потрібно ставити в букет якісь супернежні і супержорсткі стебли. Наприклад, там роза і тюльпан, вони взагалі протиположні, як по мені. Весенній такий цвіток легкий, його хочеться доповнити тими ж ранункулюсами або гіацинтами. А роза, вона така вже в більш жорсткі букети йде. Ціни на традиційні 8-березневі букети стартують від 300 гривень. А ось за нестандартні доведеться викласти з гаманця. Можна зібрати композицію на кілька тисяч гривень. Ми зробили букет, в якому у нас є протея, є антуріуми, от вони, є ранункулюси, є два види евкаліпта і також листя салави. Актуальний тренд – букети незвичні або подарункові бокси. Вміст може бути різним. З квітами гармонують цукати, горіхи та солодощі. Такі композиції не тільки радують око, ними можна і посмакувати. Коштує такий букет від 250 гривень до 3 тисяч. Ми беремо секатор, з допомогою нього ми обрізаємо на потрібну нам висоту цвіточок і акуратно поставляємо на позицію. Добавляємо в нашу композицію евкаліпт і сухоцвіт. Альтернатива букетам – квіти у горщику або ж флораріуми. Стартова їх ціна – 400 гривень. Дуже популярні такі композиції, називаються флораріуми. Ми можемо використовувати будь-який цвіточок, це може бути кактус, або ж декоративно-лиственний, звичайний, украшена красиво декоративними камнями і в такій формі. Порадувати коханих жінок можна і солодким боксом, зокрема полуничкою в шоколаді. Ціни на такі композиції від 5000 гривень. Оформити такий подарунок можна і в букет. Із чого, власне, состоїть коробочка клубники в шоколаді? Із клубники, бельгійського натурального шоколаду і, собственно, інгредієнтів. Шоколад, апельсиновий шоколад, фісташка, сублімірована малина і так далі. Тобто всі інгредієнти доступні, понятні і, найголовніше, натуральні, без емульгаторів і пальмового масла. Ми запитали, якими квітами зазвичай дивують чоловіки своїх жінок на 8 березня. Тюльпани вже заїжджені, так сказати, рози, що так коло того. Традиционно живые цветы дарят. Это что-то уже новая какая-то тенденция. Может, не все к ней готовы. Скажем, моя жена больше любит живые цветы. Цветочек в горшке – это же вечная зелень в комнате, поэтому вечная весна. Женщина – вечная весна в сердце, а цветочек – вечная весна в квартире. У будь-якому випадку букет додає емоцій, підкреслює щирість та дарує відчуття сюрпризу. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».